Ще три райони Тернопільської області отримали аварійно-рятувальні автомобілі. Ключі від нового спецтранспорту вручили керівникам пожежно-рятувальних частин Бережанського, Теребовлянського та Заліщицького районів. Тож на Тернопільщині тепер є 7 таких автівок. Рятувальники щоденно стикаються з надзвичайними подіями, з надзвичайними ситуаціями, які виникають на території Тернопільщини. Щоденно, щодоби, 25 разів виїжджають на допомогу людям. Останнім часом не тільки пожежі, повені, паводки, а й дорожньо-транспортні пригоди – це ті події, які не можуть обійтися без рятувального підрозділу ДСНС. Кожен автомобіль укомплектований аварійно-рятувальним обладнанням, первинними засобами пожежогасіння, системами стабілізації пошкоджених транспортних засобів, засобами навігації та оповіщення. Підрозділи ДСНС на сучасних автомобілях працюють на трасах державного та національного значення області та надають допомогу людям, які потрапляють у ДТП. Допомога рятувальників завжди потрібна і завжди на неї очікують, на появу цієї впізнаваної червоної машини, яка допоможе подолати наслідки пригоди. Аварійно-рятувальні машини для ліквідації дорожньо-транспортних пригод на базі автомобіля Ford Ranger із відповідним обладнанням закупили у рамках державної програми підвищення рівня безпеки дорожнього руху в Україні. Ціна одного такого авто – понад 3 мільйони гривень.